Ніби є, а ніби й немає. 30 трамваїв з Берліна вже прибули до Львова. Тільки от всі вони вийдуть на маршрути ще не скоро. За найоптимістичнішими прогнозами, німецькі вагони курсуватимуть міськими коліями ближче до літа наступного року. Зараз на третьому маршруті можна побачити 6 відреставрованих рухомих складів. Незабаром «Львівелектротранс» планує отримати дозволи на експлуатацію ще 3 вагонів. Загалом до кінця цього року на лінії планують випустити 15 трамваїв. Bye.